Пане Володимире, а як ви оцінюєте, як фахівець з міжнародного дипломатичного устрою, як ви оцінюєте оцей ядерний шантаж, ядерний блеф? Чи може він змінити розклад сил на світовій ядерній арені, якщо можна так висловитися? Тобто, з одного боку, ми бачимо так цей елітарний закритий клуб, з іншого боку, ми бачимо бажання багатьох країн стати членом цього клубу. Те, що зараз відбувається, не приховане, так, оцей ядерний тероризм, принаймні в інформаційному тлі. Наскільки це може змінити бажання або настрої тих країн, які ще не володіють ядерною зброєю, але вже готові до цього клубу вступити? Я абсолютно впевнений, що змінить, і дуже радикально. І це, на жаль, якщо говорити у світовому масштабі, а не просто про російсько-українську війну, то це, мабуть, найбільш негативний наслідок того, що зараз відбувається. Ми знаємо про те, що існує такий, знаєте, наріжний камінь системи колективної безпеки – це договір про розповсюдження ядерної зброї. Оглядова конференція країн сторін цього договору мала відбутися в 2020 році, але була відкладена із-за ковіду двічі. Останній термін гіпотетичний її проведення був січень вже цього року, але зрозуміло, що після того, що почалося наприкінці лютого, а тим більше після тих загроз і шантажу, які ми почули з Москви, ця конференція, я, чесно кажучи, не знаю, що на ній тепер можна серйозно обговорювати. Тобто ситуація у світі радикально помінялася. І якщо ми раніше говорили про оцей злощасний Будапештський меморандум лише в контексті України, хоча я пам'ятаю, що вже десь там 10 чи навіть 15 років тому ті ж представники Південної Кореї цікавились нашим досвідом, коли ще ми не знали, що Будапештський меморандум провалиться. І вони цікавились, от як тоді Україна його підписала, тобто хотіли це як кальку перекласти на Північну Корею. Сьогодні вже, я думаю, жодна країна світу ніяким ядерним гарантіям чи гарантіям незастосування ядерної зброї просто не повірить після того, що пролунало із Москви. А враховуючи, що у світі є, якщо я не помиляюсь, десь 20 чи більше так званих порогових країн, є, наприклад, Індія і Пакистан, які не визнаються де-юре ядерними державами, але вони є ними. Або є Ізраїль, який не визнає, що у нього ядерна зброя є, але напевно, що вона у нього є. Є Північна Корея і Іран. Але з цими, скажімо так, більш-менш зрозуміло, бо з ними ведуться переговори вже багато років. Іранська тема – це взагалі окреме питання. А порогові країни – це такі, як Єгипет, наприклад, Таїланд. Є країни Латинської Америки, ті ж самі Бразилія, Аргентина, які свого часу оголосили, що вони добровільно відмовляються від навіть думки про те, що вони можуть володіти ядерною зброєю, хоча потенціал у них є. Є Південно-Африканська Республіка, є безліч, там 5 чи більше без'ядерних зон у світі. І африканська, і азіатська, і у Південно-Тихому океані, і таке інше. Все це сьогодні вже стало просто непрацюючим. Тобто, я думаю, що всі ці країни 100 разів ще подумають перед тим, як остаточно відмовлятися від, скажімо так, перспективи володіння ядерною зброєю, або взагалі почнуть, принаймні на науковому рівні, ті розробки, які дозволять їм це зробити. А маючи сьогоднішні технології, комп'ютерні, ви можете створити ядерну зброю, на віртуальному рівні. Вам навіть не потрібні випробування, як це було там 50 років тому. Ви просто комп'ютером це все робите і фактично ви можете збудувати свою власну ядерну бомбу. Не кажучи вже про тероризм, про так звані брудні ядерні заряди чи бомби. Так що це все величезна проблема буде для людства. Я думаю, що ті учасники
у цій майбутній оглядової конференції, яка рано чи пізно все одно відбудеться, вони зараз мають сидіти і дуже серйозно думати, а що ж з цим всім робити. Так. І ну, цю тему я хотів би завершити тим, про що я сам чув багато раз. Ну, це є такою аксіомою у середовищі ядерних експертів, що єдина гарантія незастосування в будь-якому випадку ядерної зброї – це повне знищення цієї зброї по всьому світу. Але зрозуміло, що це виглядає сьогодні дуже утопічно, але хто знає, можливо, після тих уроків, які ми сьогодні бачимо, поміняється думка навіть у ядерної п'ятірки. Ну, принаймні, четвірки. Про Росію я взагалі не хочу нічого тут говорити, але решта ядерних країн, вони, можливо, свою думку про це також поміняють. Пане Володимире, є підозра, що світ перестане говорити про ядерну зброю лише тоді, коли знайде щось набагато потужніше за нею. Так, на жаль, я з вами згоден.